Насправді не користуюся. В Моделайфі я сьогодні дуже щаслива. Дуже відчула. Не додзвонитися не до знайомих, не відповісти ні на що. Нічого не знаю, що відбувається в світі. Куди йти чи не йти? Ну, взагалі, це треш. Я взагалі не задоволена. Треба переходити на Водафон. Ні, це шляпа повна. Коротше, не користуюся. Водафон сіла. Більш постраждали мої знайомі, а я завдяки такому, що є другий пакет, поки сьогодні мені вистачить МТС, а якщо буде це і завтра, то буде погано. В принципі, нормально, бо я півдня була вдома, а в мене є Wi-Fi на Київ-Старовський, то нічого страшного. Інша половина дня, в принципі, краще через те, що відволіклися від телефону, від інтернету, від соцмереж, від цього всього. І зайнялися іншими справами. Ой, сьогодні ні, він не працює взагалі. Я навіть не знаю, чому не працює. Навіть не знаю, як мої діти сьогодні. Нема ніякого ні зв'язку, ні повідомлення. Навіть не предупредили нас, що воно сталося, бо хоч щось повідомлення якесь було чи що.